На Черкащині продовжують фіксувати правопорушення, пов'язані зі злочинами у сфері охорони довкілля. Про протидію браконьєрству на водних об'єктах області розповіли під час брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації. За незаконне браконьєрство та ряд подібних злочинів у нашій державі передбачена кримінальна відповідальність. У 2023-му поліцейські роти з обслуговування водних об'єктів зафіксували 54 випадки. Із них 48, якими являються це безпосередньо за браконьєрство. Характерними з яких являються це безпосередньо на території Кременчуцького водосховища була переважна кількість, і деякі з них були зафіксовані на території Канівського водосховища, що також сходить у сферу обслуговування даної роти. Понад 80 рейдів здійснили поліціянти спільно з суміжними службами. Це такі, як Державна екологічна інспекція Центрального округу, а також Черкаська адміністрація судноплавства, які безпосередньо мають повноваження по фіксації, а також винесенні адміністративних матеріалів, порушення навігаційного періоду, а також порушення правил користування водними просторами, а також човнами на території Кременчуцького водосховища та іншого. Під час роботи підраховують завдані збитки і вилучають заборонені знаряддя лову. Таких торік було 131. Це типу месинова сітка, яка є забороненим видом рибальства, а саме це близько 8 тисяч метрів. В тому числі було скоєно незаконними діями правопорушників загальну суму завданих збитків рибного господарства України на протязі 2023 року у сумі майже 16 мільйонів гривень. Водночас конфіскували 29 транспортних засобів, які використовували недобросовісні рибалки. Сюди входять як маломірні човни, так і транспортні засоби, які являються знаряддями вчинення правопорушень. Від початку року виявили вже 17 фактів незаконного рибовидобного промислу із завданням збитків на 3,5 мільйони гривень. Було вилучено 13 транспортних засобів. Сюди входять як човни, так і транспортні засоби, що є знаряддями вчинення правопорушень, та вилучено з водоймищ 38 заборонених знарядь лову. Своїми діями любителі, які також порушували чинне законодавство, а саме це Кодекс України про адміністративні правопорушення, здійснили вихід у кількості більше 130 разів на воду, за що були притягнуті до відповідальності, передбаченої КУпАПом. Із 8 квітня з метою забезпечення охорони водних біоресурсів і шляхів міграції триває нерестова заборона. Заборонено будь-який вид діяльності на території водосховища, що пов'язаний з її виловом. Лій лише у дозволених місцях, які передбачено чинним законодавством, а саме це видає такий наказ Черкаський рибоохоронний патруль, де буде введено всі ділянки, які є дозволеними, а також ділянки, де заборонено, що є природним нерестовищем. Але, відповідно до вищесказаного, під час своїх патрулювань рота з обслуговуваних об'єктів вже зафіксувала 7 фактів незаконного добування рибного промислу. Це 7 фактів з загальною сумою на 1,7 мільйонів гривень. У зв'язку з воєнним часом, нагадують правоохоронці, діє заборона навігації на території Кременчуцького і Канівського водосховищ. Тому під час своїх патрулювань рота з обслуговування водних об'єктів склала більше 300, майже 400, якщо буде точним, адміністративних матеріалів, що передбачено частиною 1 та частиною 2 статті 117 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ірина Марченко, Сергій Саматой, Служба новин телеканалу «Ільдана».